Реформа системи охорони здоров'я в Україні триває. З 1 квітня цього року уже запровадили електронні рецепти та нові правила отримання первинної медичної допомоги. Які ж зміни чекають на людей, з'ясовувала наш кореспондент Юлія Токарук. 17-річний Богдан ще минулоріч підписав декларацію з сімейним лікарем. Хлопець розповідає, послуг медиків досі не потребував. Однак минулого місяця таки довелось викликати швидку. У мене була нещодавно така ситуація, я був порізав руку, я телефонував до свого лікаря, вона невідкладно зразу кинулася свої справи і приїхала на місце події. Гроші за пацієнтом. З 1 квітня Національна служба здоров'я мала оплачувати медичним закладам послуги, надані пацієнтам, які підписали декларації з лікарями цього медзакладу. Однак на практиці це поки не відбулось. З початку березня з'явилися у засобах масової інформації такі дані про проект постанови Кабінету міністрів, відповідно до якої з 1 квітня повинен бути відмінений червоний список. Це тобто тих 120 гривень, які давали на пацієнтів, які не уклали декларацію до того часу з головним своїм лікуючим лікарем. І ми цього очікували, але проект постанови залишився проектом постанови, і 4 числа ми отримали звіт від НСЗУ, і червоний список нарахували. Важливих змін медики таки очікують, але уже з 1 липня. Людям безкоштовно буде надаватися тільки невідкладна екстрена медична допомога. А рутинна медична допомога, ці профілактичні медичні огляди і той основний компонент, який у 503-му наказі є набір перелік, вірніше, медичних послуг в кількості 6 штук, він буде платним для такої людини, якщо вона не уклала декларацію. Тобто ми чітко ще протягом березня своїм всім жителям міста наголошували, що все рівно для них буде медицина безкоштовною. Єдине, що так, ми просимо укласти декларацію, тому що кожен пацієнт має мати лікаря, тобто або якогось провідника у медицині. Проте ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми, пацієнти, які користуються урядовою програмою «Доступні ліки», спочатку цього місяця зможуть отримати лише за електронним рецептом. Для цього пацієнт має записатись на прийом до свого сімейного лікаря. Той після перевірки виписує рецепт в електронній системі охорони здоров'я. На мобільний телефон пацієнта приходить унікальний номер рецепта та код підтвердження, за яким він отримає свої ліки. Відтак хворий іде в будь-яку зручну для нього аптеку, яка бере участь в програмі «Доступні ліки», називає фармацевту номер рецепта, обирає ліки із запропонованих, називає 4 значний код підтвердження та отримує свої ліки. Перший тиждень квітня у нас були проблеми з технічним нашим функціоналом Medix, але ми його запустили. І з понеділка він працює, але на сьогоднішній день є проблема в тих аптечних закладах, які є в місті Івано-Франківськ. Тобто смс-ка до людей вже доходить. Люди вже мають ці перші електронні рецепти у вигляді смс-ки, вони звертаються, але деякі аптеки просто ще не можуть технічно їх відпустити. Загалом більшість прикарпатців уже підписали декларацію сімейним лікарем. Однак є й ті, що цього ще не зробили. Особисто я не підписувала декларацію, оскільки я маю як діток, так і дядьків, які працюють у лікарнях і у медичних закладах. І якщо буде потреба, я можу до них звернутися, і я не бачу потреби підписувати з кимось іншим декларацію. Це треба всім робити, обов'язково. Що це дає пацієнт? Та все дає, та перевага. У нас іде реформа медичної галузі, і це дуже позитивно. Як для мене, я вже пенсіонер, щоб не ходити, не стояти в чергах. Дають направлення, я собі пішла просто. Маю один лікар, все, маю спокій. Щось треба, я йому позвонив, і все. Інакше не хочуть лікувати другі лікарі. Прийдеш на прийом, треба оплачувати, якщо немає сімейного лікаря направлення. Слід зазначити, що екстрена медична допомога приїжджатиме на виклики до всіх пацієнтів, незалежно від того, підписана декларація сімейним лікарем чи ні.